Запорізькій гімназії номер 93 онлайн-платформу «Нові знання», на відміну від інших навчальних закладів району, почали використовувати близько 7 років тому. Портал передбачає безкоштовне користування електронним щоденником, журналом та іншими функціями. Як зазначають в адміністрації школи, після впровадження карантину вона стала особливо актуальною. Дистанційне навчання вимагало від нас переходу до якихось інших форм роботи. В повній мірі ми цю платформу вже впроваджуємо з 1 вересня даного року, тому що ми відмовилися від паперового журналу і використовуємо тільки електронний. Неодноразово проводили тренінги, майстер-класи, семінари щодо впровадження електронного щоденнику. Навчили 100% всіх вчителів працювати з ними. Є три рівні користування платформою – управлінський, вчительський, дитини та батьків. Щоб зайти на кожен з них, треба мати логін і пароль. Заходячи до щоденника, батьки бачать розклад, що було на уроці, тобто тему уроку, і бачать накопичення оцінок дитиною. Батьки мають доступ лише до даних своєї дитини. Вчитель може викласти зміст уроку, проставити оцінки, пропуски, повідомити домашнє завдання та прикріпити додаткові матеріали. Спочатку ми всі вчилися, але можна сказати, що це велика перевага. Я маю можливість заповнити, наприклад, теми уроків наперед. Знаю, коли треба виставити тематичну оцінку. А саму оцінку виставляєш вже щоденно, коли дитина отримала оцінку, ти її виставляєш. На мій погляд, це просто супер. Це економія часу. Воно налаштовує дітей на те, що батько або мати сьогодні дізнається, що він отримав таку оцінку з тематичного або контрольного, і якось їх підлаштовує на те, що треба працювати. Учень 11 А класу Владислав Головецький надає перевагу електронному щоденнику та журналу. На його думку, відстежувати оцінки за паперовими дуже важко, бо треба питати дозволу вчителя. Якщо я вдома, я можу з легкістю написати якийсь фідбек по цій оцінці, і я можу бути впевнений, те, що вчитель обов'язково мені дасть якусь відповідь. Я впевнений, що моїм батькам це покращило якийсь спосіб життя, тому що немає вже таких запитань, коли приходжу додому, те, що «Ой, Влади, а яку ти оцінку отримав у школі, а що по цьому предметі, яка в тебе тематична?» Вони самі заходять на цей сайт та відслідковують мою успішність. 15-річний Святослав Теряник зазначає, електронний журнал та щоденник його повністю влаштовують. Серед його позитивних якостей я можу виділити прозору систему оцінювання, легкістю перечитування домашнього завдання. Зручна система, я особисто не скаржуся, мені дуже подобається. Як розповідає начальниця територіального відділу освіти Шевченківського району Наталя Перепелиця, в цьому навчальному році всі 24 навчальних заклади району перейшли на платформу «Нові знання» та вже не використовують паперові журнали. Це ідея виникла тому, що ми в цьому році, в зв'язку дійсно з карантином, у травні, у квітні ми побачили, що вчителі не мають можливості і доступу до журналу. Напередодні, це серпень місяць, ми провели активно навчання. Це було навчання і педагогів, навчання керівників закладів освіти, навчання учнів, як використовувати цю платформу. Загалом у Запоріжжі функціонують 118 закладів загальної середньої освіти. Понад 50 з них використовують платформу «Нові знання», повідомив директор Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Станіслав Романчук. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.